Олег Ляшко, український політик, народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист. Кар'єру починав як журналіст на початку 90-х, лідер радикальної партії. Був редактором кількох друкованих видань. Одружений, має доньку. Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо РФМ, у студії Сергій Сулим. І розпочинаємо програму від першої особи. Наш гість Олег Ляшко. І вітаю вас, пане Олеже. Доброго вечора. Отже, сьогодні говоритимемо про політичну ситуацію в країні. Тем у нас дуже багато, вони дуже насичені. І я хотів би розпочати із розмови про нового генпрокурора Віктора Шокіна, якого от буквально днями прийняли, Верховна Рада прийняла таке рішення по пропозиції президента України. Наскільки мені відомо, фракція Радикальної партії дуже негативно до цього поставилася. Поясніть свою позицію. Насправді пояснення дуже просте. Вчора, коли президент представив кандидатуру Віктора Шокіна на посаду генерального прокурора, фракція Радикальної партії голосувала проти призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором з наступних причин. Перше, Шокіну 63 роки. Упродовж там останніх 30 років він працював в органах прокуратури, тривалий час займаючи різні керівні посади. Тобто він несе повну відповідальність, як один із фундаторів органів прокуратури України, несе повну відповідальність за неефективність роботи цього відомства. От сьогодні звинувачую, що Ярема, там колишній генпрокурор, у цьому винуватий. То Шокін був у нього заступником і курірував слідством в МВД і в СБУ. Отже, вони солідарно всі, у тому числі Ярема і його заступники, несуть відповідальність за відсутність результатів у розслідуванні злочинів на Майдані. Крім того, ну, я категорично проти, щоб підбирали за принципом особистої відданості. Адже всі знають, що Шокін там кум президента Порошенка, всі знають, що він йому особисто відданий. Ну, так це не критерії призначення генеральним прокурором. На посаду генерального прокурора треба призначати людину, яка б реформувала органи прокуратури, яка б боролася з корупцією. Ви не вірите, що він може реформувати органи прокуратури? Ні, я не вірю. Ну, як можна реформувати те, що ти сам створював усі ці роки? Ми не голосували за це призначення. Більше того, вчора у Верховній Раді відбувся надзвичайно ганебний такий випадок, коли за призначення Шокіна голосували дві олігархічні групи, це Єремєєва і Хомутинника, і так званий опозиційний, а насправді злодійський блок, половина членів якого, як мінімум, мала б давно сидіти в тюрмі. Найбільш дивна ситуація, щоб злодійський блок одностайно голосував за Шокіна. Більше того, в залі з'явились депутати, яких я не бачив місяцями, зокрема Клюєв, Ківалов, Добкін Мало чи інші. Тобто, з одного боку, Шокін з трибуни Верховної Ради розказує, що він буде боротися з бандою Януковича, з іншого боку, ця банда Януковича голосує за його призначення. Тобто, цілком очевидно, що це відбулася змова. Більше того, напередодні в мене була зустріч з президентом, і президент запевнив, що якщо фракції коаліції не буде одностайної позиції щодо кандидатури генпрокурора, він відкличе цю кандидатуру. Ми вранці повідомили президента, що ми не підтримуємо. Незважаючи на це, президент замість того, щоб зібрати коаліцію, спробувати переконати, він пішов, домовився з олігархами і з недобитками банди Януковича. Пане Олеже, можна говорити про те, що ось факт прийняття рішення про генпрокурора Шокіна, це фактично він засвідчує створення нової все-таки коаліції? Ну, ми не можемо говорити про те, що це вже нова коаліція, але можна сказати так, це обриси тієї коаліції, яка може бути. А ви найважливіше після цього виходити з коаліції? Безумовно, ні. Чому ми маємо виходити з коаліції? Ми усвідомлюємо свою відповідальність за долю країни, ми розуміємо, що сьогодні треба демонструвати єдність, спільні зусилля, і тому ми налаштовані на роботу, і ми багато проводимо тих законів якраз в рамках коаліції, які потрібно людям. Якби ми були поза межами коаліції, навряд чи ми їх змогли провести. Але водночас ми проти подвійних стандартів, ми проти того, щоб говорили одне, а робили інше, ми проти того, щоб кумів, братів, сватів призначали на посади генерального прокурора. Ми проти того, щоб і далі там була корупція, а й ми створювали видимість цієї боротьби. І тому, коли люди кивають, що чому не розслідуються злочини на Майдані, чому не розслідуються інші злочини банди Януковича, то вчорашнє голосування дає яскраву відповідь на ці запитання. Ну, все-таки, ще не почав працювати чоловік на посаді генпрокурора, лише перший день. А який маркер для вас існує? По яким діям Віктора Шокіна ви визначите? Він готовий хоч щось робити для
того, аби в Україні правоохоронна система змінювалася і притягувалися до відповідальності злочинці і корупціонери? Чи не готові? Маркер – це один, це конкретні справи. Це, зокрема, подання. Ну, наприклад, нехай наступного пленарного тижня прийде до Верховної Ради і подасть подання на арешт і затримання і притягнення до кримінальної відповідальності депутатів. Немає значення, від яких фракцій, від опозиційних чи від провладних, але тих депутатів, які ховаються за депутатською недоторканністю. Нехай вносить подання, голосуємо, знімаємо. Наступний маркер – це реформування органів прокуратури, реальне реформування, а не бутафорія. Бо сьогодні для того, щоб попасти на роботу в органи прокуратури, треба мінімум 70 тисяч доларів взятки заплатити, щоб влаштуватися. А ви про його родичів забули. От як ви родичі, вважаєте, донька, як він має вчинити зі своїми родичами? Я думаю, що це цілком... Вони мають піти з роботи, з прокуратури, чи мають залишитися? Я думаю, що це цілком очевидно, що це конфлікт інтересів, коли донька генерального прокурора працює заступником прокурора Одеської області, коли зять генерального прокурора працює в прокуратурі прокурором якогось району міста Одеси, коли свати генерального прокурора працює заступником прокурора Дніпропетровського. Дозвольте, Сергій, дозвольте я закінчити. Вони мають звільнитися. Я думаю, що це очевидно, бо це називається так, що проста людина нікуди не проб'ється, а тут цілий клан Пшонок чи Шокіних, які працюють від генерального прокурора до прокурора району. Це ганьба, це кумовство, це сватовство, це сімейственность, це клановість, проти якої, до речі, стояв Майдан. Ну, з коаліції ви виходити не збираєтесь, хоча і бачите, що очевидні такі ознаки, що президент формує нову більшість, там, в яку входять представники і опозиційного блоку, і із його блоку, і з Народного фронту. Учора це, ну, от все-таки це правда, що формується нова більшість? Чи це, на вашу думку, ситуативна? Спитайте така? Про це в президента, правда чи ні? Ну, ви з ним спілкувалися недавно. Ну, так не факт же, що все ж кажуть те, про що роблять. Uh-huh. А щодо нової коаліції, ну, вчора, я ж кажу, що це реально, були обриси нової коаліції, очевидно, про яку мріє президент. В складі опозиційного блоку, в складі олігархічних фракцій і так далі. Але я зроблю все, щоб не дати можливості розвалити європейську коаліцію демократичну, яка існує сьогодні в Верховній Раді. Дуже багато було б ще питань по реформуванню прокуратури, але у нас насичений ефір. І ще одна дуже важлива тема – це оці мінські переговори, які, я так розумію, можуть скоро розпочатися. Там президент Порошенко буде брати участь і дуже серйозні такі очікування. І навіть ви висловили думку, я на вашому сайті прочитав, що у вас стриманий оптимізм. Звідки взятися оптимізму в цій ситуації? Насправді, переговори у Мінську, я боюся, щоб там просто не здали Україну. Адже оці вояжі лідерів Франції, Німеччини, до Києва, потім до Москви, нагадують мені історію 30-х років минулого століття, коли тодішні лідери Франції і Британії переконували чехословацького президента Бенеша піти на поступки Гітлеру і дати, і здали, внаслідок чого здали спочатку Судети, потім захопили всю Чехословаччину, і в підсумку почалася Друга світова війна із надзвичайно важкими і катастрофічними наслідками для нашої країни, зокрема для України, коли більшість солдат, які загинули, це були українці. Я категорично наполягав і наполягаю на тому, що політика умиротворення агресора, в даному випадку агресора 21 століття Путіна, ця політика приведе до поразки. Нам після укладення мінських протоколів розказували про те, що в Україні наступив нарешті мир, і ми про все домовились. Як ми побачили, ворог просто використав цей час для того, щоб наростити сили, для того, щоб сформувати армію, і сьогодні вони перейшли в наступ. Сьогодні я боюся, що в Мінську може відбуватися... А чому ви боїтеся зараз, а буквально вчора давали такий коментар про оптимізм? Тому я й сказав, що в мене дуже стриманий оптимізм. Бо mm-hmm. хотілося би, щоб... А на чому оптимізм тоді ґрунтується? Оптимізм ґрунтується на тому, що європейські лідери повинні зрозуміти, що Україна бореться не лише за себе, Україна бореться в тому числі і за безпеку інших країн, у тому числі і за безпеку їхніх власних країн. Бо якщо Путін досягне результату в Україні, він не зупиниться в Україні. Він піде на Прибалтику, він піде на Молдову, він піде на колишні країни соціалістичного табору. На жаль, це зрозуміло нам, але в Євросоюзі
Союзі поки що це не дуже зрозуміло. Ви знаєте, мені здається, що їм все-таки почало доходити, бо після зустрічі у Москві французький президент Оланд заявив про те, що якщо вони не зупинять війну в Україні, то це буде війна на європейському континенті. Я про це кілька місяців говорю. Хотілося, і тому ми вимагаємо від наших партнерів не просто політики умиротворення відносно Путіна, а ми вимагаємо від наших партнерів дій, крім декларацій, конкретних дій. Це фінансова допомога, це збройна допомога, це допомога технологіями, це можливість врятувати, допомогти нашій країні від атаки ворога. Тут же наші партнери з Євросоюзу нас можуть вдарити питанням у відповідь і дуже-дуже доречним. Вони можуть запитати, а чому ви Росію досі не визнали агресором? Чи так довго Верховна Рада вирішувала? Чому у вас величезні зв'язки економічні? Чому ваше Міністерство енергетики по факту визнало Крим уже територією Росії? Чому? У мене багато тих самих чому, що стосується визнання Росії країною-агресором, то ще у березні 2014 року, як тільки Росія захопила наш Крим, я зареєстрував у Верховній Раді постанову, де одним про першочергові заходи по відбиттю російської агресії, де одним із пунктів було передбачено розірвання дипломатичних стосунків з Росією, визнання її агресором. Пане Олеже, але що треба зараз робити Україні, аби переконати західних партнерів в тому, що ми насправді готові протистояти Росії, а не говоримо, що да, ми протистоїмо Росії, а навіть війну не визнаємо. І їм здається, що з одного боку ми говоримо про прихильність до європейських цінностей, а з іншого боку ведемо тіньові переговори і якісь там проробляємо справи з Росією. Насправді я не думаю, що нам треба не переконувати у чомусь наших міжнародних партнерів. Для всього світу очевидно, що Путін агресор. Сьогодні головне завдання України це захистити себе. Бо якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить. Водночас завдання і міжнародних наших установ, Міністерства закордонних справ, президента, це переконати міжнародних партнерів у тому, що захист України – це їхній власний захист. Бо ми повинні війну зупинити тут, щоб ця війна, полум'я війни, не розгорілося на європейському континенті, а в підсумку, щоб це не перетворилось у Третю світову війну. Адже цілком зрозуміло, що коли війна набуде тих обрисів, де не зможуть не втрутитися в неї і Сполучені Штати, і Велика Британія, і інші наші союзники, то це Третя світова війна. Наше завдання її зупинити. Ми зможемо зупинити цю війну тільки тоді, коли ми будемо сильними. Переговори у Мінську, в будь-якому іншому форматі, будуть успішними лише тоді, коли за спиною українських дипломатів стоятиме потужна українська армія. Бо коли ми відступаємо, коли в нас немає сильної армії, коли в нас немає озброєння, ніяка дипломатія нічого не варта, і ці переговори завідомо приречені на неуспіх, на поразку. Коли ми сильні, коли ми потужні, коли ми озброєні, тоді ці переговори, звичайно, закінчаться нашою перемогою. Тому я вважаю, що ми сьогодні максимально повинні шукати можливості переходити у наступ для того, щоб бити ворога і гнати їх з рідної землі. Чому я говорив про стриманий оптимізм щодо результату мінських переговорів? Бо витік інформації, який є, свідчить, що на превеликий жаль, знову проблеми нашої країни вирішують за рахунок нашої країни. Я знову бачу пропозиції надати автономію окремим районам Луганської, Донецької області. Я знову бачу пропозицію про амністію тих, хто вбивав мирних громадян. Зокрема, учора 15 людей загинуло від обстрілів у Краматорську, і нам пропонують тепер надати амністію тим, хто вбивав цих людей. Не пропонують дати їм можливість обиратися місцеві органи влади. Завтра вони будуть ці вбивці сидіти в Верховній Раді. Я категорично проти цього. Бо я стверджую, що федералізація України, автономізація тих чи інших частин України призведе до розколу країни. У нас уже Крим був автономний. Бачите, чим закінчилось? Єдність країни, сила країни в її унітарності. Але водночас ми згодні на децентралізацію фінансових повноважень, владних повноважень, політичних повноважень. Але не може бути автономія на Донбасі. Немає такого народу Донбасу. Українці на Донбасі, українці на Заході, на Сході, в Криму, скрізь українці, а не народ Донбасу, чи народ Луганської, чи Донецької автономної республіки. Олеже Валерійовичу, багато ще дуже актуальних тем. От, наприклад, я ще хочу поговорити про закони, які приймає Верховна Рада і прийматиме, а антикорупційне бюро. От сторонній людині не зрозуміла, чому така з ним тяганина. Що там не можуть вирішити?
По-перше, процедура обрання керівника антикорупційного бюро передбачена комітет, який із так званих старішин, з людей авторитетних в Україні, який добирає кандидатів до цього бюро. До речі, я зареєстрував в Верховній Раді законопроект разом із колегами з інших фракцій, де ми пропонуємо за тим же принципом публічного відбору призначати кандидата на посаду генерального прокурора, щоб не президент носив кандидатуру, яка йому особисто близька і залежна від нього, а щоб громадські, щоб авторитетні люди запропонували президенту чи Верховній Раді кандидатуру, яку б ми потім призначили на посаду генпрокурора. Це що стосується обрання керівництва антикорупційного бюро. Далі, для того, щоб антикорупційне бюро було ефективне, йому треба надати можливість оперативних функцій. Бо якщо, наприклад, вони ловитимуть цих корупціонерів, а при цьому оперативні функції залишаються в СБУ, міліції, в Генеральній прокуратурі, то це антикорупційне бюро буде мертвонароджене, і це знову буде пшик, і ніякого результату не буде. Крім того, давайте пам'ятати, що люди, які працюватимуть в антикорупційному бюро, а це до 700 чоловік особового складу, вони не з космоса прилетять, це мають бути українці, це мають бути громадяни України. Бо коли нам насаджують іноземців, кажуть, що все іноземці прийдуть, то зроблять, то в мене є радикальна пропозиція. Давайте іноземця оберемо президентом, давайте іноземців оберемо 450 депутатів Верховної Ради, увесь уряд. І я ще раз кажу, що якщо ми самі собі не допоможемо, жоден іноземець нам не допоможе. Для того, щоб вирішити проблеми нашої країни, треба мати в першу чергу політичну волю тих, хто керує цією країною. А іноземці можуть бути максимум консультантами, помічниками, порадниками тощо. Тому проблема в антикорупційному бюро ще одна. Ви ж розумієте, які сили зацікавлені в тому, щоб це антикорупційне бюро не відбулося, щоб розмови про боротьбу з корупцією залишилися лише розмовами, для того, щоб дискредитувати в тому числі і владу після Майдану, яка прийшла, і для того, щоб взагалі посіяти в людей зневіру, апатію, і що, мовляв, все одно голосуй, не голосуй, роби, не роби, створюй чи не створюй ті антикорупційне бюро, толку не буде. Тому я й вимагав, і пропонував президенту, давайте Шокіна, замість того, щоб призначати зараз генеральним прокурором, хай 2 тижні побуде виконувачем обов'язки генерального прокурора, хай дасть результат, хай порушить гучні кримінальні справи, хай затримує злодіїв банди Януковича, і тоді ми будемо його підтримати. Вони не захотіли, бо вони всі хочуть дорватися до корита. А як дориваються, розслабляються, засинають і в м'яких кріслах сидять. Тобто можна з ваших слів зробити висновок, що дискредитувати антикорупційне бюро хочуть ті ж сили, що і привели Шокіна до генпрокурорства? Ну, я б так не пов'язував. Ні, це занадто різко. Я сказав би так, що в Україні маса бажаючих, в тому числі і в державних інституціях, для того, щоб звести на нівець роботу антикорупційного бюро. На вашу думку, є люди серед тих, кого пропонують на посаду директора антикорупційного бюро, які достойні цього, які б могли щось зробити? У мене немає жодного сумніву, що, очевидно, такі люди є, бо, за моєю інформацією, там до сотні кандидатур подано на посаду директора антикорупційного бюро. Але я вважав би за некоректне зараз називати ті чи інші прізвища, для того, щоб, як кажуть, не висловлювати своїх уподобань. Бо я вважаю, що ця процедура має бути максимально дотримана публічно, і процес добору директора антикорупційного бюро має бути дуже демократичний, прозорий, для того, щоб потім не було сумнівів у тій людині, яка буде призначена. Але сам механізм, який зараз закладається, він надзвичайно ускладнює роботу антикорупційного бюро, як я розумію. Ну, це правда. Дуже, тобто, важливо, дуже важливо, щоб це бюро було усунуто від будь-яких впливів, щоб це не перетворилось у філіал адміністрації президента, чи у філіал Верховної Ради чи уряду. Це має бути абсолютно незалежний орган для того, щоб вони реально боролися з корупцією, а не отримували вказівки на порушення політичних справ і замовлень. Ну, і ще одна тема, не менш важлива, ніж антикорупційне бюро, боротьба з корупцією і навіть мінські домовленості. Це тема справедливого правосуддя. Експерти, економісти вказують, що ледь не темою номер один для того, аби інвестиції пішли в Україну, це є встановлення справедливого правосуддя. Безумовно. Тобто, якщо суди не будуть судити чесно, ніякого тут бізнесу ніколи не буде. У нас уже з минулого року якісь там закони приймаються, які нічого не дали. Суди, як судять по Чудернацькому, так і судили. От доступ до справедливого правосуддя ніби днями, завтра, післязавтра мають в другому читанні цей законопроект приймати.
він щось може зрушити? Насправді цей законопроект, як на наше бачення фракції Радикальної партії, він має переслідувати мету одну – це поламати корупційні схеми у судовій системі влади. Коли призначають по блату суддями, коли суддю неможливо притягнути до відповідальності, коли ти не можеш, проста людина, знайти правди в суді, якщо в тебе немає свата, брата, прокурора, судді чи міліціонера. Тобто це головне завдання цього законопроекту. Саме тому передбачено зовсім інший принцип формування Вищої ради юстиції, яка призначає на посади голів суддів і дає подання на притягнення суддів до відповідальності. Саме тому ми пропонуємо значно спростити механізм притягнення суддів до відповідальності, розширити перелік підстав, з яких можна притягати їх до відповідальності, бо сьогодні суддя може приймати будь-які незаконні рішення і його роками неможливо притягнути до відповідальності. Його 30 років пожиттєво обирають суддею, і він 30 років підряд сидить, що хоче ти роби, кум королю, сват міністру, і як з гуся вода. Ми так само пропонуємо встановити значно жорсткіший критерій підбору кандидатів на посади суддів, щоб не могли у судді попадати за гроші чи по блату, тобто щоб суддею людина ставала завдяки своїм професійним знанням. От, Олег Ляшко, який досить критично висловлювався про дії влади нинішньої, все-таки вважає, що цей закон, якщо він запрацює, може змінити ситуацію у судочинстві українському, правильно? Я на це дуже сподіваюся. Насправді, знаєте, найголовніше – це вірити. Вірити в те, що ти робиш. Бо якщо ти віриш, не віриш в те, що ти робиш, ти ніколи не досягнеш результату. Якщо ми завжди будемо казати, от що робиш, не роби, а все одно буде гірше, так тоді не треба взагалі нічого робити. Завдання політиків, державних діячів у тому і полягає, щоб вести за собою людей, переконувати. І люди навіть готові терпіти тимчасові труднощі, якщо вони бачать результат, якщо вони бачать світло в кінці тунелі. А якщо їм кажуть, давайте затягувати пояси, а заради чого? І де це майбутнє, і яке воно буде? То тоді наступає зневіра. Тому я звертаюсь до людей, давайте вірити у ту справу. Я, наприклад, чим займаюся? Я вірю щиро. Саме тому відстою позиції в Верховній Раді. Бо я переконаний, що саме ті закони, які Верховна Рада приймає за ініціативою нашої фракції, ці закони потрібні країні. Зокрема, минулого тижня Верховна Рада проголосувала законопроект наш про масштабну енергомодернізацію країни. Бо коли ми платимо десятки мільярдів доларів Росії за російський газ, за енергоносії, і при цьому гріємо труби, гріємо повітря, гріємо вулиці, то ми кажемо, що треба проводити масштабну енергомодернізацію для того, щоб зменшувати споживання енергоносіїв, для того, щоб зекономити кошти і ті мільярди, які ми платимо Росії за газ, спрямувати на створення робочих місць, на будівництво житла для молоді, на відновлення національного виробництва. Тобто треба, коли береться за справу, треба в першу чергу вірити у ту справу, якою ти займаєшся. Ну, хотілося б вірити, що те, що ми робимо, справді віра наша допоможе, тому що життя таке. Розпочинаєш щось робити, але треба вкласти величезну кількість зусиль, щоб щось у тебе, якісь наслідки були. А головне, мабуть, не лише віра, а ще і вміння. Треба знати, як це робити. Безумовно. А щоб судочинство організувати правильно, тут віри малувато. Тут треба ще, щоб фахівці прийшли. То ще й треба знання корупційних схем для того, щоб знати, як їх ламати. І саме тому я зустрічаюся щодня і буквально перед ефіром зустрічався з фахівцями, які підказують, як розірвати ці корупційні складові, які є сьогодні в судовій системі. Ну от, ще такий... До речі, один із законопроєктів, який буквально сьогодні проголосувала Верховна Рада, це про спрощення процедури оформлення державних актів на землю. Бо сьогодні людина йде у земельний відділ, і її місяцями там ганяє, і має платити величезні гроші для того, щоб оформити той державний акт на землю. Сьогодні ми проголосували закон, який дає можливість значно спростити цю процедуру і скоротити кількість часу, необхідного для оформлення акту на землю. Є надія, що Завітує цей закон. Дуже сподіваюся. А взагалі я вимагаю від уряду відновити програму безплатної видачі державних актів на землю. Менше хай хабарів беруть у Держкомземі, і цілком є можливість, зокрема в сільській місцевості, коли людина прожила і присадибну свою ділянку не може роками оформити державну акта, в спадщину передати своїм дітям, то я вважаю, що уряд має запровадити широку програму видачі безплатних актів на землю. Так, до речі, було кілька років тому, і
більше мільйона актів люди отримали безплатно. Ну, от я про вето не даремно запитав, адже на пенсійний закон ваш президент наклав вето, правильно? А там ніби такого нічого страшного не пропонувалося. 55 років і 30 років безперервного стажу, так я розумію? Так, минулої п'ятниці під час зустрічі з президентом він повідомив мені, він звинуватив нас у тому, точніше не звинуватив, а дорікнув, що, мовляв, ми приймаємо популістські закони, і тому він накладає вето на наш закон, депутатів нашої фракції, про те, щоб жінки мали можливість виходити на пенсію 55 років за умови досягнення 30-літнього трудового стажу. Я переконуватиму Верховну Раду подолати це вето президента, бо сьогодні, на превеликий жаль, маса жінок не може вийти на пенсію, отримати пенсію, бо в них немає, бо хто їх у 55 років візьме на роботу? Тут у 35 не знайдеш роботи. Навпаки, закривається підприємство, закриваються робочі місця. І людина фактично вік пропрацювала і не має можливості отримати пенсію. Більше того, сьогодні Міжнародний валютний фонд, за моєю інформацією, ставить умову про підвищення пенсійного віку до 65 років. Я і президенту, і прем'єру сказав, що наша фракція категорично проти цього, ми не будемо за це голосувати, ми вважаємо, що це є економічною диверсією проти людей, бо піднімати пенсійний вік, уже колись при Януковичу підняли пенсійний вік до 60 років жінкам. І що, це добавило пенсію, чи це зменшило дефіцит пенсійного фонду? Сьогодні, якщо тоді, коли піднімали пенсійний вік у 2011 році, так звана пенсійна реформа, дефіцит пенсійного фонду був 30 чимось мільярдів гривень, то сьогодні це вже майже 90 мільярдів. Тобто, насправді, підвищення пенсійного віку не вирішує проблеми виплати пенсії. Єдина можливість людям отримувати пенсію, це створювати робочі місця. Бо коли у нас мільйони людей безробітних, то їм немає що оплатити ту пенсію. І ти хоч до 100 років підніми пенсійний вік, а людина все одно пенсії не отримає. А тим більше середній вік чоловіків в Україні 62 роки. І піднімати до 65 років пенсійний вік для чоловіків, це означає, треба прямо сказати, що жоден чоловік, чи там один із 10, доживе до того, щоб отримати цю пенсію. Да, а потім ми маємо масу прикладів, коли люди не доживають. А потім його пенсію ще й оподаткують. Абсолютно. Як зробив, до речі, наш уряд. Да, тому і позиція фракції Радикальної партії навпаки знижувати податки в першу чергу на фонд заробітної плати. Саме тому ми домоглися від уряду зниження податку із 40 нинішніх процентів до 16 єдиного соціального внеску. Це на фонд заробітної плати для того, щоб стимулювати вихід із конвертів заробітної плати, для того, щоб зарплата платилась офіційно, для того, щоб з офіційної зарплати нараховувалися пенсійні внески. Ще... І ми вважаємо, що ці пенсійні внески мають йти не в загальний котел. Людина, наприклад, все життя працює, платить пенсійні внески, потім, коли приходить час пенсії, отримує 900 гривень пенсію. А чому? А тому, що її внески йшли в загальний котел, а там чорт ногу зламає. А ми вважаємо, що пенсійні відрахування мають йти персонально на рахунок кожної людини. Скільки заробив, стільки відрахував, стільки на пенсії користуйся. Тому ми категорично проти підвищення пенсійного віку, а ми вважаємо, що уряд має спрямувати всю свою діяльність на відновлення економічного виробництва через здешевлення податків, зниження податків, здешевлення кредитів, дерегуляція економіки, боротьба з корупцією, створення робочих місць. А що в нас робить? А в нас Національний банк робить навпаки. Минулого тижня підняли ставку рефінансування до 19,5%. Хто з наших, хто нас чує і бачить, може не знає, що таке ставка рефінансування. Це мінімальна ставка, по якій Національний банк дає кредити комерційним банкам. Тобто, якщо у Національному банку ставка рефінансування 19,5%, то хтось із вас може взяти кредит у комерційному банку мінімум під 30%. Через це закривається підприємство, бо вони позбавлені можливості взяти ці кредити. Скорочуються робочі місця, люди припиняють отримувати заробітну плату. Навпаки, в умовах економічної рецесії, в умовах економічного спаду, коли в нас сьогодні третій рік підряд, а особливо у цей рік, коли війна, у нас на 8% спад валового внутрішнього продукту, навпаки, Національний банк фінансовими інструментами мав би стимулювати економічний розвиток, тобто дешеві кредити в економіку. Треба опустити до нуля ставку рефінансування, щоб люди мали можливість в комерційних банках брати кредити під 5% річних. Зараз і це б дало можливість активізувати економічну діяльність, і люди б не ходили до Кабміну, не просили б там подачки до пенсії чи до зарплати, а самі працювали і заробляли. Ну що, на цьому будемо завершувати. З нами був Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Дякую вам, пане Олеже. Слава Україні, смерть ворогам. Героям слава, програмою Сергій Сулим.
Дякую.